У Киргизстані затримали екс-заступника голови адміністрації президента Атамбаєва Фаріда Ніязова. Його звинувачують у захопленні заручників. Сьогодні ж заарештували і будівлю телеканалу «Апріль», який належить колишньому главі держави. Правоохоронці також знайшли 11 рушниць і автоматів у будинку екс-президента. Я нагадаю, Алмазбека Атамбаєва затримали 2 дні тому. Його звинувачують у корупції та незаконному збагаченні.